Богдан, будь слова? Відвертою, поговори з цими чинами з мені. Ну, звичайно, що це будували з святою вірою в те, що це назавжди вже твої. Ну, розумієте, смішно, коли президент, при всій повазі знову ж до нього, при його розмірах показує односпальну кровать. Ну, це смішно. Можете вплинути на свого сина, який є народним депутатом, щоб він не порушив систематично Конституцію України, голосуючи за інших депутатів? Коли ви станете матір'ю, ви зрозумієте, що таке дитина. Я зі стою ту камеру, знаєш, куди? Я зі стою покажу.